Вітаю вас у клубі рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні у нас на огляді Дерен Міракл. Він має дуже красиве забарвлення листя, варігатний листочок з білою окантовочкою і з рожевим. Дуже красиво виглядає, такий ніжно-рожевий. Гарно стрижається, без проблем абсолютно він переносить стрижку. Гарно стрижати, чим більше стрижати, тим він краще загущається, дуже гарно наростає. А в дорослому віці в 1,5-2 метри розміром може бути. Ну, це вже залежить, чи ви його пустите до того розміру, чи ні. Ось, пагони зимою будуть яскраво-червоного кольору, тому у вас буде прикраса в саду і також зимою. Будемо його трошки стригти, коригуватимемо форму, щоб він нас гарніше загущався і гарніше заростав. Ось, тут абсолютно спокійно, легесенько він стрижається. І отакий получається кущик. То наступна стрижка знову ж така сама, тому що трошки гілки повигиналися. А щоб він у нас був такої гарної пишної форми, то ми його застригаємо. І він буде трошки менший, але буде гарненький. За місяць знов понаростає дуже гарно. А десь ближче до жовтня вже не варто стригти, тому що підуть нові пагони, а зимою вони можуть обмерзнути. Тому краще стригти ще отак. Початок серпня, кінець липня. Далі на свій розсуд. Ось він вже має росточки бокові, тобто він гарно загуститься і буде гарний пишний кущик. І дивіться, який молодий, красивий, який колір гарний. Дивіться, який красивий можна зробити букет з пагонів. Тобто поставили у вазочку, і у вас такий декоративний, класний букетик, який вас тішить. Пам'ятайте, що нижнє листячко, яке попадає в воду, потрібно обірвати, щоб вони довше вистояли. Такими китицями квітне дерен. А це були білі квіточки, невеличкі, далі будуть ягідки. Вони для людей не їстівні. Ви можете їх залишати на кущі, можете обрізати, як вже вам пасує. Якщо буде регулярна стрижка, то вони навіть не будуть з'являтися.